Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань. Зокрема, наша тема сьогодні – це спадкування. Спершу пропонуємо послухати запитання. Нещодавно помер мій батько. З близьких родичів у нього залишились тільки я і сестра. Останні роки свого життя він важко хворів, і я залишив свою роботу, щоб доглядати за ним. Сестра допомагати відмовилась, скаржачись, що вона є особою з інвалідністю і в неї багато своїх проблем. Батько, у свою чергу, склав заповідь лише на мене, щоб їй нічого не дісталося. Після смерті батька я звернувся до нотаріуса для прийняття спадщини, але мені повідомили, що сестра теж зверталася, і вона отримає 25% від цієї спадщини. Хоча батько хотів залишити все мені. Чи законно це і що можна зробити в цій ситуації? Дмитро, місто Лебедин. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ганна Сірих. Я вітаю вас, пані Ганно. Ситуація досить така складна. От скажіть, чи законні такі дії, власне, що робити в такій ситуації? Взагалі в Україні існує два види спадкування. Це спадкування за законом і за заповітом. В тому випадку, коли є заповіт і спадкодавець виявив свою волю, тобто він вписав чітко, хто він хоче, щоб за ним спадкував після його смерті, то в цьому випадку буде спадкування за заповітом. Якщо ж немає заповіту, то буде спадкування за законом. Це передбачено у нас Цивільним кодексом. Але дійсно є така норма, що є таке поняття, воно передбачене в статті 1241 Цивільного кодексу, це обов'язкова частка спадщини. В цьому випадку малолітні, неповнолітні, повнолітні, непрацездатні діти, вдова, вдівець непрацездатні, а так само непрацездатні батьки будуть спадкувати обов'язкову частку спадщини, а саме половину того, що вони б спадкували, якщо спадкували б за законом. В даному випадку дійсно сестра буде спадкувати, оскільки це передбачено нормами Цивільного кодексу. Тобто вона буде спадкувати 25%. Це є її обов'язкова частка спадщини. Але конкретно в цій ситуації це дещо несправедливо стосовно чоловіка, адже він доглядав за своїм батьком. От скажіть, що можна зробити в такій ситуації? Є у нас і така норма передбачена. Можна усунути від спадкування або зменшити частку на обов'язкову спадщину, якщо наші, в даному випадку, сестра ухилялася від того, щоб допомагати своєму батьку, який потребував такої допомоги. Скажіть, які поради можна дати глядачам, от щоб вони не опинилися в такій ситуації? Є якісь поради універсальні? Ну, універсальних порад, на жаль, тут не буде, оскільки кожен випадок є у нас індивідуальним, і до кожного його окремого випадку треба підходити особливо. В цьому випадку я б радила нашим телеглядачам звертатися до юристів, консультуватися. Це можна зробити безпосередньо і зателефонувавши на наш контакт-центр, де ми надамо їм роз'яснення, допоможемо з'ясувати, чи були правомірні дії нотаріуса, чи не були правомірні дії нотаріуса, оскільки в даному випадку дії нотаріуса були цілком правомірні, і для того, аби це змінити, можна звернутися до суду. Суд може зменшити розмір частки спадщини або усунути такого спадкоємця від спадкування, і в такому випадку справедливість буде встановлена. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати юридичні консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.